то вже не було накидування, так, відкриваєш холодильник, бачиш там заборонену їжу і неї напихаєшся. В нього був такий животик, кругленький, вздуття були дуже часті. Ну і плюс все тіло було таке обвисле, груди обвисали. Оцінити, та, от людині, яка прийде до нас, наприклад, побачить ваше інтерв'ю, моя така ціль, щоб от люди відчули, що, знаєте, не потрібно забирати у тіла. Потрібно тілу дати все необхідне. Деякі люди знаходять дуже багато зайвих запчастин в автомобілі після того, як їх розібрали, і потім назад збирають, кажуть, це взагалі навіщо, так? Не треба в тіло нічого забирати. Це як в автомобіля забрати колесо. Ви забираєте в автомобіля колесо і хочете, щоб воно якось працювало все. Як ваші успіхи? Розкажіть мені, будь ласка, як ваш настрій? Як ви себе почуваєте? Як внутрішній світ? Як ваші успіхи? Розкажіть мені, будь ласка, як ваш настрій? Як ви себе почуваєте? Як внутрішній світ? Я не хочу зараз забігати наперед, спойлерити, та? Тобто розповідати щось про вас, про ваші результати. Знаєте, щоб це не було так, о, той дієтолог вже купив якогось собі актора і вже щось там розказують. Ні-ні-ні. Ну, зрозуміло. Просто вашу от інформацію внутрішню, душевну, знаєте, вона буде литися від серця, бо я просто знаю, які в нас результати. І це просто неймовірні результати. Мені дуже подобається. До того, що я вас представлю трішки, ви пробували дуже багато різних розумних дієт, в тому числі ви активовували багато кето-напрямків. Тобто мені дуже подобається, що у вас вже був до того фундаментальний досвід. От. Звісно, попереду в нас ще довгий шлях роботи і праці. Та? Тобто ми не будемо говорити, що ми вже там стали супер-пупер, але все рівно ті результати, які є, вони заслуговують просто всієї похвали цього світу. Ось, скажіть, будь ласка, трошки про вас. За освітою я лікар. І потрапила до вас, напевно, саме тому, що маю медичну освіту. Саме тому, що зрозуміла, що там самостійно мені не впоратися. Мені потрібно шукати спеціаліста. Зокрема, після пологів я нібито встала на правильний шлях, але все-таки супроводу і якоїсь системи мені дуже бракувало. Чому? Тому що коли самостійно чимось займаєшся, то не маєш такої підтримки і мотивації. Тобто мотивація є завжди з боку, але все-таки, коли у тебе список під боком і конкретно ти знаєш, чого досягати і що робити, це набагато легше. Набагато легше. І зараз більше я скажу, я почала прийом кортикостероїдів. Ну, а всім відомо, що це і збільшує набряки, ну, прості побічні ефекти, так ми знаємо усі. Але, тим не менше, дотримуючись ваших рекомендацій, скажімо так, немає схуднення поки що, бо ми ще маємо підкоректувати цей режим харчування відповідно до тої дози кортикостероїдів, яку я вживаю. Але і немає набору ваги. Бо тому що з мого навіть лікарського досвіду пацієнти, які стартували з тої дози, якої стартувала я, мали дуже великий набір ваги саме через затримку рідини у сполучних тканинах тіла. У мене цього не відбувається. Так, зараз я... О, секундочку, я перепідключусь на наушники, щоб добре вас чути. Так, оп. Є, чудесно. Наушниками виходить така не дуже зручна атмосфера. Спробуємо так. Добре, дивіться, виходить так, що ви приймали кортикоїди, тобто для того, щоб зараз у вас от
оцінити, та, от людині, яка прийде до нас, наприклад, побачить ваше інтерв'ю, моя така ціль, щоб от люди відчули, що, знаєте, не потрібно забирати у тіла. Потрібно тілу дати все необхідне. Деякі люди знаходять дуже багато зайвих запчастин в автомобілі після того, як їх розібрали, і потім збирають, кажуть, це взагалі навіщо. Та? І ми, люди, так само граємось з нашим тілом. Ну, ми деколи щось забираємо, бо ми звикли. Ти маєш себе обмежувати. Якщо ти себе будеш обмежувати, в тебе буде все класно. Ось така звичка в нас, правда? Скажіть, будь ласка, чи ви себе обмежуєте? От за той час, що ми з вами працюємо, якщо ви дозволите, от озвучте, будь ласка, скільки ми часу працюємо, і як ви на мене натрапили, та? І чи ви себе обмежували? Давайте зараз, поки прийдемо, от як ви познайомились зі мною, та? Спочатку, я б хотів закрити це питання, бо ви розповіли дуже класну історію, але люди не повірять. От, медик пішла до Ростислава, чому? Навіщо? Яка довіра? Тобто, де ви взагалі з ним познайомились? Може, якась придумана історія, та? Я вам скажу так, що насправді я за вами дуже довго спостерігала, перед тим, як до вас звернутися. Не для того, щоб там розкритикувати, чи знайти ще одного там, я не знаю кого, і підкреслити його помилки. Тобто, о, мовляв, у нас в медуніверситеті така думка побутувала, що дієтолог – це не лікар. Ну, тобто, таке досить неважливе ставлення. І тому я повинна сказати, що думка невірна в тому плані, ось ця неважлива думка, що одна людина не може бути спеціалістом в абсолютно усіх сферах. Тобто, я, наприклад, лікар ультразвукової діагностики за фахом, так? Але ж я не дієтолог, я не ендокринолог. У мене є загальні медичні знання в кожній галузі, але все-таки мені потрібен спеціаліст, який скоригує саме цю мою проблему. А тепер про обмеження. Щодо обмежень. Якщо назвати обмеження виключенням швидких вуглеводів з раціону, то потрібно сказати, що це не обмеження, а це от як ми повинні колеса машини обмити від бруду. Це естетика. Це така поверхня айсберга. А далі, якщо ми розберемося, якщо не чистити машину всередину, то вона просто з часом перестане їздити. А людський організм – це, на жаль, не така машина, що там можна замінити абсолютно всі органи. І саме тому я би не назвала це якимось таким обмеженням. Це питання естетики і здоров'я. Дякую вам. Відповідь мене вражає. Насправді, наскільки треба мати глибоке мислення, що це якби просто скидається як непотріб. Як знаєте, от те, що зайве, відповідно, з організму, ми скидаємо те, що йому шкодить. Та? Тобто ви навіть це відчули, ви це вже давно знали. Тобто, і я так маю декілька уточнень щодо програми. Та? Тут багато запитань, знаєте, деколи ми там заливаємо наші рілси, проводжу трансляції, і в мене прилітають запитання в приват. А як то без голоду? Ростику, як ви працюєте без голоду? Тобто, ну не можна схуднути там, чи не можна стабілізувати свій стан здоров'я, чи не можна якось допомогти собі без голоду. Привіт, чемпіон. Привіт. Халя. Ви взагалі от впродовж всього часу, чи ви з'їдали всі грамажі? Вас просто знаєте, от в програмі я зараз для тих, хто до нас, можливо, долучиться вперше, скажу, що ми маємо мінімальний грамаж і максимальний. Тобто, чи ви їли максимальний грамаж, чи ви використовували екстрений перекус, який якраз розрахований для того, щоб хаотичний голод втамувати, і скільки, наприклад, ну от, у вас було разів відчуття голоду впродовж всього часу. От це такі, знаєте, питання з такими ярликами, які в людей виникають і ніколи не зникнуть. Щодо відчуття голоду, потрібно розуміти механізм виникнення голоду. Але зараз ми не будемо цього всього пояснювати, а просто на прикладі вашої системи я поясню, ну, намагаюся пояснити зараз, як це працює.
Отже, усі ми чули вираз, що шлунок повний, а очі голодні. Тобто їсти насправді ми не хочемо, але від того, що очі думають і посилають сигнал мозку, що о, це смачно, і треба ще цим набитися. І от саме нереалізованість оцих смакових якостей призводить в нас до виникнення оцього такого дикого відчуття голоду, наче ми не доїли щось. Але насправді, якщо ми вдовольнили їжею усі абсолютно, зачекаємо хвилинку, тому що ви самі знаєте, в мене теж донька, і коли вона маленька, ну завжди треба десь перевернути, десь погладити. Ми просто дуже активно зараз рухаємося. І якщо задовольнити абсолютно усі смакові якості, то відчуття голоду вас не турбуватиме. Але я поділюся своїм власним досвідом. Отже, з першого дня програми мені здалося, що це дуже багато. Ну, дуже багато їжі. До цього я не вживала такої кількості. Я так думала. Це була хибна думка. Дуже хибна. Потім трохи згодом поясню, чому. Отже, думаю так. Це дуже багато. Ну, листя салату треба їсти, звичайно, дам максимальний грамаж. Але, даруйте, якщо до цього ви вдовольняли свої рецептори солодким, ну, наприклад, а тут лежать листя салату политі яблучним оцтом, то організм покрутить вам пальцем біля скроні, що ти мені пхаєш. Чому я маю бути ситий з цього? Це потім, коли воно розщепиться на мікро- і макроелементи, то організм отримує це, війде в смак і так далі. Але насправді так просто з першого разу і з першого дня не відбувається. Тому перший день мені прийшлося з'їсти максимальний грамаж овочів, щоб зрозуміти, ну, як вступити в цю програму. Я як лікар розуміла, чого ми добиваємося максимального насичення мікро- та макроелементами, усіма необхідними речовинами. І перший день я ходила з листками салату у роті в буквальному смислі того слова. Та вже потім, впродовж кількох наступних днів, прийшло питання, прийшло розуміння того, що це має бути гарно оформлене. Обов'язково, бо організм очима теж любить їсти. Організм бачить, що ми їмо. І, наприклад, салат, политий лимонним соком або яблучним оцтом, вимагав від мене чогось солодкого. Тому я додавала туди суміш горіхів, наприклад. Це рятувало приправи. Якщо вам хочеться солодкого, то розмарин, чесник, яблучний оцет став справжнім порятунком. 100%. Ну і такі варіації, так, мене рятували в перші дні. Зрозумів. Тобто у вас був голод, виходить, частково, чи ви просто з'їдали весь грамаж, от ви повністю все їли, ви доходили це до екстрему? Не було. Це не був голод. Це не був голод. Це була потреба з'їсти щось непотрібне. Ага. Зрозуміло. Тобто переді мною лежала здорова повністю їжа на тарілці, розумієте? А очі хотіли чогось шкідливого.
Саме так. Пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, і в нас ще була така передступна сесія, я вам казав, що ваша підшлункова, тобто виходить так, що, наприклад, ви як лікар, ви добре знаєте, з чим приходять діабетики, особливо першого типу. Я просто хочу трішки роз'яснити картину роботи глюкагону та інсуліну. Багато думають, що в діабетиків, які приходять на першому типу, інсулінозалежні, в них проблема лише з інсуліном. На жаль, зовсім не так. Підшлункова вже настільки збита з бета-альфа-клітинами, де дуже багато глюкагону. Тобто дисбаланс інсуліну і глюкагону настільки великий, що зберегти енергію, збалансувати тіло, зробити такий, знаєте, більш-менш гомеостаз, ну, нормальний такий, не сильними такими прижками, то дуже важко. І от коли ми переходили, я кажу, у вас може бути впродовж тижня там 3-5 днів спад енергії. Не знаю, чи ви пам'ятаєте нашу розмову добре. Тобто, ну, я впевнений, що там, я вас, напевно, цим налякав, та? Як так, типу, дієтолог мені не обіцяє золотий гір, та? Зразу каже, що мені буде там 5 днів погано, а потім я буду зростати в енергії. Тобто, навіть от та ситість, то що ви кажете, ви якби почали наповнювати ваше тіло, але ще попередні колишні звички, які у вас були, дефіцити, можливо, навіть мінералів, тому що коли в нас є голод, коли в нас є спрага, ми розуміємо, так, я голодний або я хочу пити. Але дивіться, наше тіло потребує 50 плюс нутрієнтів, тобто кожного дня. І він, наприклад, жінка вагітна, якій там достатньо мікрограму йоду, може з'їсти все там з полиць супермаркету, та? Все, що лежить погано. І це нормально для того, щоб знайти той мікрограм йоду. Бо тіло не може кричати, так, сенсор показує, мені не вистачає там пів грама калію і там 10 мікрограм йоду. Ні, такого нема. Тобто тіло, воно коли вже наповнене, воно тоді збиває показники бажання. Тобто дивіться, є такі от гормони стресові, так? Коли вони підняті, значить в суспільстві, в соціумі щось не так, і ця людина живе постійно в такому стресі, закрита від енергії, і все внутрішньо йде. А щоб виходити назовні, я завжди кажу, інвестуйте в себе. Почніть зсередини. І от ви ті почали тарілки, знаєте, їсти. Ми просто недавно з дружиною пробували зробити таку штуку, як рейтинг є раціонального харчування. Шкала. Якщо захочете, потім скажу, на якій шкалі знаходитеся саме зараз ви по раціональному харчуванню. То ми перейшли на 4 з плюсом, і ми просто не могли все з'їдати впродовж там тижня часу. То дружина наступний тиждень вже зійшла на плюс 3, бо їй там комфортно, та? А мені на плюс 4, ну я теж між плюс 3 і плюс 4 застрягаю. Просто там проблема навіть в тому, щоб стати більш енергійною людиною, не треба собі забороняти. Треба їсти те, що потрібно в великих кількостях. І я не говорю лише про пребіотики, симбіотики, метабіотики, пребіотики, пробіотики. Тобто це все воно в нашій голові маркетингом наведено. Та? Мені от цікаво почути вашу історію до того, що ви пробували, щоб стабілізувати своє тіло, ну, останніх 2 роки. Ви кажете, ви за мною давно слідкували, ви бачили давно мої публікації, але також ви були, наприклад, спостерігачем інших людей, ви пробували інші варіації дієт. От які саме, поділіться, будь ласка, з нами, щоб нам трішки так було зрозуміло, як ви дивитесь на ті от всякі можливо, шаблони, а можливо, реально допоміжні риси. Тобто, в кожній дієті щось є хороше, так, допустимо. А от що ви там бачили, як ви прощупували? Скажу так, що я спочатку набила дуже багато гулі на монодієтах. Медична освіта не допомогла. Навіть логіка так само. Це було дуже великою моєю помилкою. Потім я знайшла праці доктора Берга. Він мені сподобався в тому плані, що я сприйняла те, що нам потрібні всі мікро- та макроелементи для того, щоб запустити своє тіло. Мені імпонувала його теорія, що не потрібно їсти, мов, крілик по 5-6 разів на день. Це, по-перше, мені було дуже важко, це незручно. Так як і до того, як я звернулася до теорії практики доктора Берга, я згадала зараз, я пішла в поліклініку в Ізраїлі до дієтолога. І там мені саме прописали це харчування 5-6-разове. І плюс уколи, Оземпік, ті, що зараз модні, дуже сильно.
для схуднення. Ой, перепрошую, на мені грипи. І скажу, що я з її дієтою, тими уколами, набрала 7 кілограмів. На жаль. Звичайно, що я зупинила. Я купила ще упаковку цих уколів, але потім я їх викинула просто. Я зрозуміла, що це не працює на мені. І все. Було шкода витрачених коштів. І вони не дешеві. Вони не дешеві. Вони не дешеві, навіть для тих, хто отримує, я є громадянкою Ізраїлю. Тобто мені медична страховка покриває велику суму, велику частину від вартості тих уколів. Але все одно це не вигідно в будь-якому випадку. Дуже дорого. Тобто ви от також кажете, що ви торкалися кето-дієти. Просто доктор Берг, він справді відомий, я з низьким уклоном відношусь до нього, що він просуває взагалі певні риси корисності в харчуванні, це дуже класно. Просто мало хто, можливо, про нього чув, можливо, мало хто знає. Він саме є таким проштовхувачем кето-дієти, здорової кето-дієти, та? Щоб ми розуміли просто, хто нас буде бачити. По вашому, вашій варіації, тобто ви пробували цю кето-дієту, скільки часу ви на ній були до того, як вступити на приватний супровід? Які були ваші відчуття? Що було мінусом, що було плюсом? Щоб ми теж розуміли такі, знаєте, які кольори, які зміни там були? Великим плюсом системи доктора Берга є дійсно швидке зниження ваги, швидке, і дійсно жирової маси. І при цьому шкіра не обвисає, тому що приймаються біодобавки, ним рекомендовані, які доповнюють раціон. Тобто навіть якщо ви не встигли цього з'їсти, то нічого страшного, прийняв таблетку і це ніби компенсувало. Але таблетка, розумієте, харчування оце підібране під себе не замінить жодної таблетки, жодної наукової лабораторії і жодної теорії. Бо кожен організм є індивідуальним. І тому з великих плюсів, якщо це було швидке схуднення дійсно, то як тільки ви припиняєте цю систему, ви моментально надуваєтеся знову. І причому ще з більшою швидкістю, ніж, наприклад, після монодієти. Тобто кетоз, якщо ви в системі доктора Берга, втрачається ще швидше оцей кетоз. А ми ж з вами добиваємося стабільного кетозу, тому що це стиль життя. Це підібрано під мене. І мені не потрібно задумуватися над тим, там, що виключити, що би такого з'їсти, щоб не поправитися і так далі. Це стиль життя. Це так само, як ми встаємо, ми чистимо зуби, ми вмиваємося. То саме в нас є, все розписано. Так само, як ми готуємо одяг собі звечора, ну, або зранку. Це оцей стиль життя. І так само з часом, коли вже входиш в цю систему харчування, ти розумієш, як, наскільки важливі тренування. У мене, напевно, перший місяць було доброю відмовкою від тренувань. Ну, я ж після пологи, ну як? Ну, нема часу, я не висипаюся, безсонні ночі, нема режиму і так далі. Але потім, коли ви входите в це харчування, то ви розумієте, що це, знову ж таки, оці тренування – це є стиль життя. І вже коли ви гуляєте з візочком, ну, наприклад, з дитиною,
То ви розумієте, що на автобус не треба сідати. Треба йти і гуляти. По-перше, дитині дуже цікаво дивитися, як зміною темпу змінюється картинка загальна. Ви бачите оцю усмішку дитини і вже підбираєте цей темп. І так непомітно на годиннику нараховується кількість кроків. Оце такий лайфхак, як перейти на ходу. Звичайно, якщо я самостійно з дитиною, то посадивши її в це кенгурятко, займатися важко. Ну, незручно, бо боїшся повернутися різко, пошкодити дитину і так далі. Але зараз мала вже старша. І ця проблема вже вирішується тим, що її можна покласти на килимок, наприклад. І таки виконати свої вправи. Це 20 хвилин на день, не більше. До речі, згідно з системою. От так. Ви, до речі, дуже класну тему зачепили. Якщо ви дозволите, я дуже дякую вам за таку відкритість, та, тому що мало людей можуть так чітко описати. Ви б відчуттями описуєте, знаєте, щоб от хто нас буде дивитись, тобто ми навіть не готувались, ми не мали запланованих запитань. Приймайте нас такими, як ми є, ми говоримо вам правду. І в мене от запитання, яке зараз максимально от виникло після того, ми з вами спілкувалися буквально перед стартом супроводу, і виникла така в нас розмова, що тренуватися поки не варто, поки не прийде бажання. Чи правда, що бажання почало зростати з наповненням мінералами та нутрієнтами тіла? Тобто, коли вже тіло отримало багато, воно каже, ну, треба тоді кудись дівати це, прикольно, і хочу жити, хочу давати цю енергію не просто для того, щоб генерувати вітамін Д, там, його активовувати, чи там робити постійно якісь детоксикації внутрішні, та? Чи сама собі печінка мала би допомагати, а вона починає давати більше енергії назовні. Чи було у вас от таке відчуття, що ваша енергія зросла, але ви навіть цього не помітили, тобто вже хочете йти і щось робити? Я це опишу так. Якщо ви зайшли в салон і придбали нову машину, ви ж її викочуєте з салону в базовій комплектації, але ви хочете поміняти колір сидіння, ну, це я як жінка, яка абсолютно в цьому не розуміється, але, як то кажуть, яка вибирає машину по мордочці, гарна чи не гарна, хочу поміняти там колір керма, сидіння, всякі жіночі прибамбаси, наприклад. Так, це смішно. Але чим більше ви бачите, як змінюється ця машина, тим більше вона вам подобається. Тобто ви все більше і більше вкладаєте по інерції. Вам вже не потрібно впрошувати. Ну, подивіться, скільки там масла. Ну, подивіться, чи накачені колеса. Ви це робите по інерції, бо вам подобається їздити саме на такій класній машині, а не на чомусь такому. Виходить, ви себе бачили, тобто, якщо я правильно вас зрозумів, ви бачили в дзеркалі зміни, чи ви відчували внутрішні зміни, так? Для мене це от дуже важливо так роз'єднати, і бо такі, це дві... І такі, ага, такі, і такі. Дзеркало почало говорити, і внутрішні зміни. Дзеркало побачило зміни шкіри, все-таки трохи, ну, повільно, але сходять зайві сантиметри. Це відчувається більше по одягу навіть, напевно, а не по дзеркалу. Мені особливо часу немає роздивлятися. Але скажу, що в дзеркалі я собі подобається все більше і більше. Боже, що може бути краще любові до себе, яка внутрішньо приходить? От зсередини воно, я завжди кажу, любіть себе в дзеркалі, більше любові буде назовні, для дітей, для близьких людей. Знаєте, деколи, от... Люди приходять на консультаціях, вони як на сповідь приходять. Кажуть, я не можу заходити в ванну, бо я після ванни стаю злою людиною. Там дзеркала, там от я виходжу потім за сімейний стіл, і я злий на всіх. Бо я, наприклад, не можу впоратись з собою там. І то говорять багаті люди, бізнесмени, в яких там готелі по всіх островах, яких машин там більше, ніж в мене шкарпеток. І це... Знаєте, так прикольно, що деколи в простоті є та істина, є те щастя. А от таке питання, напевно, воно буде дуже
тендітне стосовно гаманця, чи дорого їсти по раціональному харчуванню, порівняно з вашими, там, ну не знаю, ваші порівняння можуть бути з будь-чим, так? Бо деякі люди кажуть, ой, то напевно дуже дорого буде їсти, та, по раціональному харчуванню. А дехто каже, що навпаки, він може, обираючи продукти, дешевше харчуватися і надсилає мені свої чеки, тобто як вони раніше купували там в магазинах, супермаркетах і потім. А що ви скажете? Повірте мені, що маючи список на руках, ви потратите вдвічі, якщо не втричі меншу суму на харчування, яке буде здоровим, ніж ви просто щодня будете бігати по магазину і бачити те, що і брати, кидати в кошик те, що бачать голодні очі. Повірте, це дуже економно. Замість того, що ви щодня, от, наприклад, забігли ви в супер, побачили, о, з'явилася якась новинка якоїсь марки, якоїсь риби. Але у нас є чіткий розподіл, скільки тої риби потрібно купити. І ви вже не будете кидати всі рожеві бантики, упаковочки собі в кошик. Тим більше, що в мене особисто немає часу гуляти по магазинах. Я зайшла, це закинула в кошик і вийшла. Це економить і час, і гроші дуже сильно. Зрозумів, виходить, вам допоміг список продуктів, які є до кожного меню, де ви маєте список, що треба купити на тиждень. Круто, а ви десь ще бачили це в інших дієтах, чи це ви бачите вперше? Тобто, бо мені, я, наприклад, не зустрічав ні разу, та? Бо це насправді це забирає багато часу саме у дієтологів, та? Цей рутинний процес підрахунку. Але все рівно, тобто він дуже зручний, я це побачив для великої кількості клієнтів, особливо коли підприємці, бізнесмени, це зручно. А от цей список, виходить, ви бачили лише у нас, чи ви десь також його бачили, десь пробували з ним, тобто ви вже мали таку звичку до того? У доктора Берга є так само чіткі списки для двохденного, трьохденного харчування, але він американець. Потім була велика проблема знайти м'ясо трав'яного від корму, ну, правильного того від корму. А в вашому меню ця проблема відпадає, бо є замінників багато. Навіть якщо ви не встигли замовити потрібне якесь м'ясо, то цілком можна замінити цей продукт. Тобто усі продукти в вашій системі є замінюваними. Як то кажуть, нічого незамінного немає. Це теж дуже зручно. І це є унікальність того. Зрозумів. Чудово. Я трішки поясню тим, хто може не зрозуміти саме, як ми замінюємо. Тобто мені, наприклад, важливо, щоб потрапив йод в організм. Так? І ось я дивлюсь пропорції, які можна вирахувати. Тобто, наприклад, беремо морську капусту, там певну, беремо її похибку з освоєння. Ну, наприклад, якщо в людини є проблеми з травною системою, ми збільшуємо кількість грамаж. Тобто на старті, от ви правильно підкреслили, що ми на старті дуже багато їли. Ну, ви, напевно, бачили, що ваша програма деколи кардинально змінювалась по об'ємах. То ви мали майже близько 2 кілограм їжі, а то було і півтора, а потім був ще якийсь детокс, який ми вам проробили, там взагалі 1,3 кг було. І, в принципі, на таких діапазонах, тобто ви все рівно, ото, що ви говорили, був лише такий ментальний момент, деколи в стресі або в ще якихось штуках перекусити щось. Так? Тобто щось там взяти, але не було фізичного поклику поїсти. І це дуже класно. Чому? Тому що коли ми наповнюємо, чим більше ви будете, а нагадую, ми працюємо зовсім трішки, тобто якщо взяти діапазон зміни там регенерації печінки півроку, ну, регенерація і то от, з органів, які найшвидше регенеровуються, там є ще швидше, які регенеровують, але печінка, як такий детоксикант, гепатоцити займають багато часу, тобто шлейф півроку минулого ще буде тягнутися. Тобто виходить, що за півроку ми вже побачимо класні зміни. Ну, наприклад, мені дуже важливо деколи людям пояснювати, що вони мають все з'їдати. Вони такі, Ростик, я на дієті, я хочу пропустити деколи. От буквально сьогодні була жіночка на консультації, і вона каже, а я, напевно, от, якщо я зараз буду стартувати Ростику, ти мене лови на тому, що я десь деколи буду недоїдати. І буду думати, що я вийду в плюс таким чином. А виходить навпаки, коли ми маємо продукти, ну, наприклад, там морська капуста, або насіння гарбуза, там, або там полуничка. Тобто ми дивимося вже по грамажу, дивимося, долучаємо собі і отримуємо
то, що нам потрібно. Але коли ми цього не з'їмо, легко війти в дефіцит. Тим більше зараз, в сучасному світі, ну, взагалі, я просто живу на сонячних островах, та? Дефіцит вітаміну Д. Приходять до мене люди з аналізами, в них Д багато, активної форми мало. Бо активація ж має пройти, форму кальцифероналу, наприклад, сама така потужна. Тобто для того, щоб це все провелось, потрібен час, потрібно печінці мати доступ до ресурсу. От, і мені дуже також стало цікаво, наприклад, от ви кажете, що були ви на кето-дієті, та? Тобто там є концентрат такий, коли ви впадаєте в кетоз, тобто прикольно, та? Відчуття такої легкості. Тут виходить, ви їли набагато більше їжі, наприклад, от зараз, якщо так розібратись, ви їли багато їжі на стартових меню. Чи ви ловили себе на тому, чи у вас був взагалі такий момент, бо я не питав вас в приваті, чи у вас була легкість? Тобто, незалежно, скільки б ви з'їли корисних продуктів, ви як пір'їнка. Було таке? 2 кілограма, 2,5, кіло 200. Я скажу зразу, що це особливо. Я скажу зразу, що особливо я це відчула після того, як мені було прописано кортикостероїди. Ну, так сталося, я не знаю, чому це після пологів відбулися зміни. Чому я так, ну, зараз заходжу в цю тему, тому що хотілося себе, щоб якомога більше людей зрозуміло. Навіть якщо ви приймаєте на постійній основі якісь таблетки. Навіть якщо у вас є такі захворювання, як цукровий та нецукровий діабет, та захворювання сполучної тканини і так далі, все одно вам потрібно наповнювати свій організм всіма мікроелементами. Це все одно потрібно. Це мусить бути вашим стилем життя. І про легкість. Саме тоді, коли я почала приймати оці стероїди, то замість оцієї важкості в ногах, бо я періодично приймала їх іще і, ну, до вагітності, просто зараз це як загострення пішло, і от я їх приймаю, і замість отих ніг, як колоди і так далі, я не відчуваю цієї важкості. Ну, тобто, так, якісь там невеликі набряки були, щось там такі побічні ефекти, вони є. І я скажу, чому? Тому що я не дуже строго дотримуюся цієї системи. Але все-таки, якщо так дотримуватися всього приписаного, але це потрібно адаптувати під себе. Потрібно максимально співпрацювати з дієтологом. Обов'язково. Саме співпрацювати, не втікати, що ой, тут вас ніхто не буде сварити, тут ви відповідальні самі за себе. І от як тільки починається ця дійсно співпраця, то все як лего складається одне в одне. Оця цілісна картина. Тому відповідь на питання загалом так, ця легкість відчуття. Зрозуміло. Клас. Знаєте, я, напевно, просто в мене список запитань вичерпаний. Якщо я ще дозволю собі декілька отаких, знаєте, які виникли в потоці задати, то буду вам дуже вдячний, якщо отримаю на них відповідь. Стосовно харчування, у вас малі діти, та? У вас в житті, якби, ну, все круто, та? Тобто ви є успішна, ви маєте свою освіту. Що вас привело до того, що ви захотіли самі трансформовуватись? Тобто, яка місія, яка мета? Бо деякі люди насправді шукають. Тобто, за що зачепитись? Та? Відбіжу трішки, щоб дати порівняння. Мій батько, та, коли мій лікар подзвонив, сказав, що там поліпи, тобто, вже формуються в кишківнику, казав, що не, ну, орієнтир 2 тижні, прощайся з сім'єю. Тобто, в нього був такий тригер, і потім він продовжив собі життя на 3,5 роки з допомогою харчування. І знаєте, це мене активовує. Це мені допомагає зрозуміти, просто багато людей не мають таких тригерів. Що вас запалювало до змін? Я розумію, що ви довірились, ви довго слідкували за мною,
ви вивчали там мої методики, там те, що я говорив, тобто довіра базувалась довго. Але от що було таким перемикачем? Що так от взяти і піти на цей шлях? Бо то ж нелегко поміняти стільки звичок. На рахунок тригерів, я вам скажу, раз ми вже так глибоко освітлюємо це питання, онкологія мені також знайома. І саме із-за онкології я почала цю систему доктора Берга, бо там є інтервальне голодування. Тобто я старалася максимально довго перебувати саме на голодуванні. І це так працює. Але ця система дуже дає збій, якщо ви не маєте всіх доступних мікроелементів. Ось. І саме оцей досвід, він і став цим переломним моментом, що так, потрібно до вас звернутися. Потрібно не десь там по американським відео, а вживу будувати свій організм. Зрозумів. Добре, і от питання таке чисто особисте, яке в мене виникло як людське питання, не як від дієтолога, так? От кому реально ви вважаєте, що варто пізнати раціональне харчування? Тобто варто хоча б доторкнутись до нього, а кому не варто? Бо я завжди задаю це питання для того, щоб в подальшому люди, які подивились, вони зрозуміли, мені це не підходить. От мені так сказали, є от люди, які там були всередині. Знаєте, от я, наприклад, в космос не хочу летіти. Ну, треба буде, та там на Марс перелетіти, там всі полетять, ну, можливо, полечу. Тобто я знаю, що мені це не цікаво. Стати президентом Америки я не хочу. Ну, тобто, поки що. І такі от штуки мене не цікавлять. Кому ви б могли не порекомендувати, і кому все-таки ви могли би сказати, хоча б зазирни, привідкрий цю дверку, подивись туди, там цей промінчик світла, раціональне харчування, можливо, тобі буде цінно. От якщо так ваш досвід. Значить, кому рекомендую? Всім, у кого здоров'я йде під відкис. От ви відчуваєте, що раптом от усе пішло під відкис. Якісь аналізи ніби треба вже здати, але немає часу. Ніби болить голова, а вип'ю таблетку. От таким людям, які починають себе вже запускати, занепащувати. Їм так, їм я дуже рекомендую. Кому не рекомендую, ті, що йдуть своїм шляхом, ті, що не готові співпрацювати. Тобто пластична хірургія, різні додаткові методи, ті, що знають набагато краще, що потрібно їхньому організму самостійно. Тобто, якщо ви не готові співпрацювати, то звертатися не варто. Прекрасно, прекрасно. Повністю погоджуюсь. Після кожної консультації, до речі, говорю ваші слова, ви йдете у світ, де ми ділимося всім. Якщо ви будете щось приховувати, ну, тобто, в плані, там, поїли щось, ну, так, слава Богу, та? Зробимо цей день читмілом. І от вони виходять, кажуть, будьте максимально чесні, ми виграємо бої, тому що ми в одній стороні. Ми рухаємось з вами разом, ми йдемо до вашої цілі. А скажіть, будь ласка, чи ви використовували, наприклад, можливість читмілів? Оце вже буде останнє запитання, бо в програмі скажу так, що у нас є раціональне харчування, розписане меню по грамажах і продукти або-або-або. І ось коли людина на ньому, як то кажуть, харчується, то в неї є раз у тиждень, а то і два, там дві години вона може їсти все, що хоче. 50 піць, 30 літрів молока там і тому подібні речі. Як ви з цим використовували щось з того чи ні? Спеціально я собі в щоденник не записувала, що там буду з 11 до 1 їсти в те, що захочу. Але, звичайно, такий момент впадалися, що в нас був Песах, це як Пасха православна, в нас були дні народження. І, знову ж таки, коли я туди попадала, то вже не треба було з'їдати увесь стіл, наче ми не бачили того ніколи. Тобто, так, це був читміл, це було порушення цієї системи, але це не було потреба набити, ну, з'їсти увесь торт, що є на столі. Тобто, це було максимально, як то кажуть, за компанію.
За компанію контрольовано, тобто внутрішньо ви відчували, що у вас немає такої потреби взяти зараз все злопати, так? А от минулі рази, тобто у вас були інші потреби, от за столом, коли ви потрапляли, як ви себе поводили ще до того, як стартувати з нами в раціональне? Все було щось на зразок, о, я побачила Наполеон, все, він мій. Отже, ця, моя половина столу його вже не отримає. Або котлетки. Так само, вони вже нікому не дістануться, бо вони мої. Ну, образно кажучи так. Звичайно, правил етикету я так не робила, але відчуття було саме таке. І тепер все кардинально помінялося, що ви дивились на цю їжу і просто реально заради компанії долучались. Це ж круто, бо заборонити от нашому мозку не можна забороняти. От наш мозок, він не любить заборон, так? І тут виходить, що ви, не забороняючи собі, що у вас була така можливість відірватися наповну, бажання було, можна сказати, мінімальне. Оце мені дуже подобається, знаєте. І так, я розумію, що це трішки відтягує процес, тобто ми могли би набагато швидше скидати сантиметри, втрачати вагу, та? Бо все-таки збивати підшлунково такою їжею, там, впливати на шлунок, на його кислотність, збивати роботу там, кишківника – це не є краща ідея, але краще це зробити раз і йти на результаті 80%, 75%, чим форсувати на 100% і потім ніколи не доходити до перемоги. Тобто це не є спринт, це марафон. Я вас переб'ю трохи, вибачаєте. В моменти стресу, бо такі моменти були, або, наприклад, в безсонні ночі, коли я плутала бажання спати з бажанням поїсти, таке теж було, звичайно. От, то вже не було накидування, так, відкриваєш холодильник, бачиш там заборонену їжу і нею напихаєшся. Вже є варені, приготовані потрібні продукти. Тобто, так, був перевищений грамаж, але краще перевищити грамаж дозволених продуктів, ніж з'їсти те, що є в холодильнику. 100%. Та, до речі, на рахунок збільшення от грамажу, навіть деколи, от просто я по собі ще сиджу, в мене буквально там 5 років були різні харчові звички. Я міг там вечором печиво їсти, дивитися фільм, пити алкоголь, їсти пачки чіпсів. Тобто, і мені зараз дуть питання, Ростик, ти от дивися, ти береш попкорн в кіно з нами? Я кажу, я не хочу, я собі візьму щось похрустіти, не знаю. Беру собі якісь продукти, які в мене є там. Ну, переважно в кіно беру горішки якісь, та, або там нарізає мені кохана там брокулі такими, знаєте, пластинками. Я собі беру, щоб свою денну норму закрити. Бо просто теж так сидіти, фільм дивитись не цікаво. Я потім себе зловив, люди кажуть, ти якийсь ненормальний. Ми тут всі з попкорнами, з чіпсами, а ти тут прийшов з своїми, по-перше, не купленими продуктами, та, по-друге, вони якісь дивні, я кажу, знаєте, ну, мені так комфортно. Я коли вийду після фільму, я буду мати хороші емоції від фільму, і плюс в мене буде ще енергії для того, щоб дати час своїм дітям, своїм близьким, рідним. Я розумію, що це інвестиція. Ось, добре. Капустяні чіпси дуже рятують. Вони виглядають як чіпси. Листки капусти ви просто відділяєте і кладете в рот. І вони виглядають як чіпси, тобто ви їх не сплутаєте, таке, ну, не будете сильно виділятися, так би мовити. І все. Тобто фантазія дозволяє все. Добре, як я вам обіцяв, я скажу також зараз по аналізу, на якій шкалі ми раціонального харчування. Ось, наша шкала наразі знаходиться між 0 плюс 1. Тобто, у вас ще, як то кажуть, є височезний потенціал вийти на 5 з плюсом. І на 5 з плюсом, уявіть собі, що кожен щебель дає вам винагороди. І не просто медаль за там силу волі, та просто ви будете мати все більше енергії, бадьоріше прокидатись. На погані якісь ситуації, які ми звикли реагувати негативно, ми будемо реагувати спокійніше. Ну, принаймні, я збираю такі фідбеки від людей з різних рівнів, які там от знаходяться. Та? Тобто, для того, щоб, наприклад, перейти, там треба зробити багато кроків. Але не можна перепригувати. Тобто, ми зараз і так вже гарно піднялися. Як для старту, ви просто молодчинка. Я вам реально пишаюсь, тому що, коли ми з вами спілкувалися, ваше оце азарт оцей, оце бажання, оця внутрішня така теплота,
вона мене зігріла, і я в той момент, пам'ятаю, проводив консультації. До того я ще з вами коли дзвонився, я казав, що в мене зараз консультації, давайте вас пізніше наберу. Та? І я був виснажений від консультації, а після вас я зарядився. Знаєте, це був як новий подих. Ви прийшли, і ви мені дали той момент довіри і віри в раціональне харчування ще більше, ніж я сам її відчував. Ну, розумієте, це так круто. І зараз ми з вами спілкуємося, бачимо ваші зміни, бачимо, як все працює. Я розумію, що можна це безкінечно вдосконалювати. І бачу, що ви готові до цього йти, і це прекрасно. Я хотів вам щиро реально подякувати, бо ми комунікуємо з вами в приваті, у нас приватний супровід, ми багато про що спілкуємось, і я вам надсилаю деколи надокучливо багато всякої інформації, знаєте, бо моя ціль, щоб ви не просто завершили супровід і сказали, все, я там отримала свій результат. Я хочу, щоб ви в подальшому, як більшість клієнтів, пишуть мені через 3-4 роки, Ростик, дивись, мій прес ще досі тут. А, ну, це хлопці переважно пишуть. Оце моя місія, знаєте, щоб ви, коли ваші близькі та рідні дивляться на вас, ого, ти їж більше, ніж раніше, тебе більше енергії, ти там красивішаєш на очах. Вони ж не розуміють функціонування збільшення м'язової маси до утворення коензима Q10 і тому подібних там ланцюжкових реакцій, та, і молодість шкіри. Ні, вони так не розуміють, вони просто бачать результат і кажуть, я хочу так. І ви можете надихати мільйони людей. Дякую вам. На рахунок надокучливості інформації, вони з'являються, ну, всі ваші рілзи, сторіс, відео, вони з'являються досить вчасно. І це як дрова в багаття, знаєте, щоб зовсім не дотухнути, це саме так. І навіть якщо немає настрою, думає, а, зараз не буду дивитися, не маю настрою. Все одно, замість того, коли нарешті є можливість плюхнутися в крісло, то замість того, щоб зразу поринати в Facebook, я відкриваю ваші відео, і це заряджає на нові подвиги, можна сказати. І ще одне хочу зауважити, що дуже важливо, після старту програми у вас пропадає бажання займатися непотрібними дрібницями, і мозок працює на більш ефективне вивантаження. Що це значить? Ви вже не можете сидіти просто так в Фейсбуці годинами і себе жаліти, який я бідний, який я нещасний, в мене спина болить, в мене коліна. А мені ще треба оце зробити, ой, я вже в те, я не маю сили, я пішов поїсти і поспати. Ні, це приймає зовсім інше, ну, русло. От, ваші соцмережі стають менш важливими, вони використовуються майже виключно для роботи, бо моя робота так само пов'язана з людьми, я мушу теж якось рекламу робити і так далі, то без соцмереж в наш час ніяк, але вони використовуються не для сидіння пусто-порожнього, а саме для роботи. Це теж дуже важливий момент, який виникає саме після стартування програми. Прекрасно. Ще би хотів, щоб ви озвучили, бо це відео в подальшому я збережу, воно буде в Ютубі як влог, його будуть там дивитися, розбирати повністю по деталях, надихатися. Чим ви займаєтесь і чи можу я, наприклад, на вашу сторінку в соцмережах поставити посилання, щоб люди до вас зверталися, так як вони вже знають вас більш внутрішньо, та те, що ви ділитеся такою інформацією, це вже говорить, наскільки ви людина, якій можна довіряти в просторах інтернету, тому що наразі, повірте, я зараз, до мене пишуть, по-перше, деколи дієтологи, я прошу їх вийти на прямий ефір там. Я не говорю, от ви, як клієнт, який співпрацює зі мною, настільки відкриті, а є дієтологи, які відкриті для соцмереж, але бояться вийти отак на тет-а-тет діалог, та? Тобто вони взагалі мають сильні страхи. У вас такого ж немає, тому відчувається ваша правдивість, ваша така, знаєте, внутрішня довіра, яку, ну, просто не купити, не можна її ніяк зробити, от просто як є, так є. Щоб вони знали, люди, от хто буде нас бачити, чим ви займаєтесь і чим, якою проблемою чи потребою можна до вас звернутися. Чим ви допоможете? Я працюю зараз в сфері косметології.
Дуже надіюся, що це тимчасово, бо на пенсію ще не збираюся виходити. І сподіваюся, що до виходу на пенсію зможу підтвердити свій лікарський. Зараз я перекладу собі в риту. Лікарський сертифікат тут, в Ізраїлі. На даний момент це догляд за шкірою обличчя. Прекрасно. Буду рада будь-яким посиланням на своїй сторінці. Будь ласка, тут ніякої конкуренції. А на рахунок того, що дієтологи бояться розкритися чи бояться конкуренції, це дуже і дуже неправильно. Цього не можна боятися просто тому, що кожен лікар має свою силу. Навіть якщо в одній поліклініці сидять 10 сімейних лікарів у нас в Ізраїлі, з власного досвіду, черги є під одним, під двома кабінетами. Чому? Тобто кожен росте як може. Тут боїшся, не боїшся конкуренції, це не допоможе. Супер, треба бути відкритими, так як ви, тому залишаємо посилання. Хто цікавиться косметологією або хоче більш детально дізнатися, лінк буде внизу, в шапці профілю також, і буде, точніше, в шапці під відео і в коментарях під відео. Ось так. А я вам дуже дякую ще раз за те, що ви просто приєднались до нас, проінвестували свою годину часу. Мені розмова дуже сподобалась, я не знаю, як вам, я надихнувся, мені приємно. Післісмак такий, що я сьогодні, напевно, не засну, тому що попереду нас чекають нові зміни. Я чекатиму більше ваших фотострав, відео, наш комунікативний чат WhatsApp, тобто де ми комунікуємо один на один. І знаєте, я впевнений, що сьогоднішня розмова теж буде нас підштовхувати до нових змін, тому що завтра я вже маю оновлювати програму, і в мене вже є один такий легенький план, тому завтра буде теж цікаво. Але сьогодні теж дуже цікавий день, клас! Бомба! Дуже дякую вам. Якщо у вас є якісь коментарі, побажання людям, то, будь ласка, озвучте. І будемо вже зі всіма прощатися, казати їм прекрасного дня. Ну, так само хочу сказати, що ті, хто додивляться це відео до кінця, то їм точно варто звернутися за супроводом. Тому що цей час ви потратили недаремно. Це було вкладення в себе, в свій організм. Це був оцей маленький початок. І вам так само дякую за інформацію, за супровід. Такий ненастирливий, але постійний. Ця постійність, я хочу її дуже відмітити. Тому що, забула сказати, з попередніх досвідів, були не зовсім естетично підковані, не зовсім, допоможіть мені думку сформувати, бо я зараз вібрито перекладаю. Якщо я зрозумів, попередні рази, коли ви працювали з іншими дієтологами, у вас були люди, які не могли там висловити свою думку так, якби вона була м'якою, мотивуючою, та? Тобто були якісь там, напевно, обрізання думок, критика. Це була саме ця критика, яка збивала мотивацію під плінтус, навпаки. Мені вже не... я і так розуміла, що є зайва вага. І тому ці епітети, які я отримувала від попередників, вони, ну, не сприяли результату. І тому ця професійна етика так само дуже важлива в вашому супроводі. За це теж дякую. Дякую вам, всі дієтологи, які будуть нас дивитися, будьте максимально доброзичливими до клієнтів, допомагайте їм, любіть їх. Бачите, це дуже важливо, люди відчувають серцем, і люди, вони, ну, як то кажуть, не потребують критики. Критика довкола, кожен там пішохід, який повз нас проходить, може нас покритикувати. Та досить, давайте підтримувати один одного. Тому я ще раз дуже вам дякую, дякую за цей ефір. Хух, класно. Я тоді чекатиму, завтра в нас середа, чекатиму ваших замірів і бажаю вам, вашій родині, вашій сім'ї гарно, спокійно проводити час. Знаю, що зараз нелегка ситуація в Ізраїлі, тримаємо з вас кулачки, але все рівно ви з усмішкою і це не може не радувати. Дякую. Дякую вам. Всій сім'ї привіт, папа, і будемо триматись на зв'язочку. Тоді переходимо далі в наш WhatsApp, де ми завжди комунікуємо.
Па-па. Лежу на ліжку, майже вже готовий спати, переглядаю статистику. Історія фантастична. І знаєте, вона зараз проб'є картину твого світу. Мені приходить меседж. В смс-повідомленні написано. Це WhatsApp приходить від Тараса. Ростику, слідкую за тобою півроку. Кажу, вау, круто, півроку, прикольно. Вже розмова має бути цікава. Але я не впровадив жодної твоєї рекомендації. Я такий кажу, ти зі мною слідкуєш півроку, не впровадив жодної рекомендації. Добре, що буде далі? Він каже, півроку я слідкую паралельно за іншими людьми. Паралельно за іншими людьми, яких рекомендацій він успішно впроваджував. Я кажу, добре, як результати за півроку? Набрав 10 кілограм, худнув на різних дієтах, на голодуваннях, інтервальні оті всякі. Все це робив, Ростику, нічого не працює. Тільки живіт мені як роздуло, так він і стоїть. Каже, руки худі, ноги худі. Живіт, каже, як мого дядька після того, як він випиває там 15 пив. Розумієш? І його страх був в тому, що він спробував вже все просто. В нього був такий страх, що він спробував все реально. Але він згадав, що в нього є там Ростик Романів, євродієтолог, який трішки по-інакшому щось розказує. І він мені пише. Я кажу, добре, серйозність ваших намірів. Щоб ви розуміли, людина перепробувала всі дієти, які тільки можливо, придумав собі декілька своїх дієт, пробував їх, запивав там суперфудами, заїдав то все, занюхував. Називайте як хочете. Жодної енергії, апатія, сильне газоутворення, болі в животі. Те, що він мені описав, ті всі симптоми, потім заповнив формуляр. І я побачив, кажу, дивіться, у вас печінкове ожиріння, печінкове накопичення жиру, частково з наднирниковим. Маєте стрес, споживаєте алкоголь, маю стрес і трішки підпиваю. Та? Переїдаєте? Переїдаю. Добре, будемо з тим працювати. Проходить місяць. Тарас забув, що в нього здувався живіт. Тарас почав бачити свій верхній прес за місяць. І це була не дієта. Це було те, коли ваше тіло наповнюється нутрієнтами. Не треба в тіло нічого забирати. Це як в автомобіля забрати колесо. Ви забираєте в автомобіля колесо і хочете, щоб воно якось працювало все. Треба навпаки давати вашому тілу все необхідне. Наповнювати ваше тіло, підтримувати ваше тіло. Дієта – це забирати. Це можна робити для закривання певних симптомів при певних хворобах. І ви розумієте, що Тарас почав їсти більше, ніж раніше. Набагато більше. Він почав наповнювати своє тіло. Легкість, відчуття свободи внутрішньої. Бо дехто ходить закований кайданами всередині в себе. І з тим треба працювати. Ось вам наглядний приклад, як Тарас трансформувався. Переходьте в мій профіль, підписуйтесь на мій канал. Я вчу, як це робити. Перегляньте перших 3 відео, які ви бачите в моєму профілі. І там завжди є чіткі рекомендації, що робити. Не будьте як Тарас, не чекайте роками, щоб потім рано чи пізно прийти. Бо така неоднозначна історія, але вона повторюється завжди. Я просто деколи аж не можу про це не кричати. Переходьте, підписуйтеся, бо навіщо чекати? Якщо не сьогодні, то вже потім ви прийдете і знову підпишетесь і будете робити те, що я кажу. Дійте зараз.
Історія починається з того, що мені пише парубок. Парубок, який настільки амбітний, настільки хоче все і зразу. Він готовий прямо, не знаючи мене, ну, настільки мені було відомо в той момент, вносити гроші, бронювати своє місце. Я кажу: «Романе, Романе, стоп, стоп, стоп. Давайте ми розберемося, яка ваша ситуація, чому ви зараз хочете трансформуватись». Ми почали трішки більш детально розбиратися напряму з ним. І як виявилось, він прийшов після розмови з моїм клієнтом, з Андрієм. Історія починалась так, що вони сіли десь там собі святкувати. Ну, мої клієнти, вони мають таку штуку, як читміл. Вони беруть там раз в тиждень, два рази в тиждень за великий стіл, їдять все, що погано прибито, все, що там наливають, п'ють. Ну, коротше, читміл. Просто відриваються по повні. І вони, знаєте, сидять за тим столом, і Андрій каже: «Дивись, я тут взагалі ситий, можу собі дозволяти читміли». І я кажу: «От дивись на мене, мінус 20 кг тоді було в Андрія». При тому, що Андрій до того пробував різні методи. Ну і Роман такий на маленьких заздрощах попросив номер телефону і почав писати, і зразу хотів забронювати собі місце. Це прикольно працює, але така мотивація є короткостроковою. Зараз я поясню чому. І що я зробив зараз з Романом для того, щоб мотивація була довгострокова. Ми з Романом досягнули класних результатів. Ви бачили його результати до та після у Фейсбуці. Але він би їх не здобув, якщо би просто на цій енергії залишився. Енергія заздрісті, оце, знаєте, отака енергійність внутрішня від того, що ти комусь заздриш, вона дуже класна. Але в ній є мінусова зона, вона довго не буде тебе тримати. І ми тому розкопали, закріпили внутрішні, скажімо так, баги, які були в Романа, які йому продали інші корпорації, які йому вшили. Ми побачили в нього дуже багато блоків, він боявся там вимикати певні продукти, вмикати певні продукти. І в першу чергу, що ми з ним зробили, це повністю відмовились від всіх бадів і добавок. Повністю. Ми виявили, що це впливало на нього дуже негативно. Ми виявили в нього проблеми, тому що ожиріння було асцитне, як в більшості чоловіків, які люблять гарно посвяткувати, смачно поїсти. В нього був такий животик кругленький, вздуття були дуже часті. Ну і плюс все тіло було таке обвисле, груди обвисали. Він хотів це все підтягнути і зробити якомога швидше. Мотивацію ми закріпили, ми з ним стартували працювати. За перших 3 дні ми злили, не спалили жир, а злили воду десь на 5 літрів. Уявіть собі, як людина вже себе домудохала, що лімфатична система настільки не довіряла Роману, що зберігала воду, бо знала, що він то в якісь дієти піде, то взагалі почне переїдати, то переп'є алкоголю. І себе тіло таким чином захищало. І ми поступали, поступово так діяли, знаєте, кроками відмикання поганого, долучання доброго. І от кожного разу, коли до мене приходять такі люди спонтанні, я завжди кажу: давайте ми виявимо корінь зла, будемо їх викорінювати, паралельно підсаджувати щось прекрасне у ваш сад, вашого тіла і душі, там, де ви відчуваєте максимальну райську насолоду. Оце сила, оце прикольно. Більше таких історій, більше відео, які я даю як рекомендації, натхнення, в мене в профілі, підписуйся. Також заходь за посиланням в лінку, є інформація. Вона для тебе смачненька і корисна. Ти будеш знати, як зробити своє тіло мрії легко. Переходь, клікай, підписуйся. І до зустрічі! У-ху! Працюю по дому, щось роблю. Меседж від Катерини. Катерина пише з Ізраїлю. Ну, уявіть собі, що Ізраїль теж зараз не в легких часах. Повідомлення звучить цікаво. Ростику, я в гарній формі, але ця форма мені не подобається, тому що тіло дрябле, тіло розвалене. Знаєте, така вологість сильна. Це як губку там перенабрати водою, вона така не тої форми, якої б вона мала бути. Втратила пружність.
я добре харчуюсь. Ну, тобто, з ким запитом вона й написала. Я дуже-дуже слідкую за своїм харчуванням. Ну, щоб ви розуміли, я працюю в салоні краси в кінці кінців. І мене тривожить моє тіло. Я так розумію, що з руками то вже так і є, чи то гормони, чи можна якось з тим попрацювати. Окей, давайте розберемо далі. Лімфатична система розбита, справді худа, тіло не мало жодних сильних проблем, але розбита лімфатична система. Після чого ми помітили, що харчування, яке в неї було, ще більше збивало баланс, тому що не було достатньо калію, не було достатньо магнію, мінералів, які збалансовують. Тобто є насоси, які балансують цю систему. І ми почали вводити поступово. Вона зайшла на 3 місяці супроводу, бо я сказав, немає змісту брати на 5. Йдіть на 3, вступайте сюди на 3 місяці, побачите перші результати, захочете в подальшому виходити в роль фітнес-модельок, та? Тобто ми вже можемо докручувати. Спочатку допомогти тілу, просто достатньо зробити старт на 3 місяці. Ну і вона повірила, вона стартувала. Катерина живе в Ізраїлі, і ми боялися, що якихось продуктів там немає. Бо раціональне харчування – це не щось забрати у вас, а навпаки вам дати. Тобто тіло вже починає втрачати голод, починає втрачати спрагу, якби всього достатньо, купа енергії. І в той момент Катерина через 2 місяці, і в той момент, коли вона була отою Катериною, яка мені писала, отримує інсайт. Ростику, мене не болить шлунок і не здує живіт. Бачите? Закономірність. Шлунок, я завжди кажу, шлунок – це проблема усіх початкових зароджених хворіб зі шкірою, з тілом, з енергією. Потім стабілізація лімфатичної системи прийшла на ура. Чому ми такі були впевнені? Уявіть собі, кисть ноги у молодої жінки, кисть ноги, була приблизно 23-24 см. Це дуже багато. Хоча має бути 18-19. Це розпухлість, це гравітаційні набряки. Тобто, якщо б вона з тим не спорилась, вона би мала ризики мати варикозне розширення вен, формацію целюліту дуже високу, тому що вік вже її до цього призводив. Але вона випередила час, вона допомогла собі і зробила міні-біохакінг. Якщо ти хочеш розуміти більше в цій сфері, більше в цій темі, підписуйся на мій канал. У посиланні цього профілю, на який ти підпишешся, там є інформація. Переходь обов'язково, я для тебе зробив міні-курс з командою, який допоможе тобі виявити ці сліпі зони і долати їх. Пиши нам, підписуйся. Я з тобою, євродієтолог Ростислав Романів. Бери приклад з успішних лідерів та лідерок цього світу.